Ранні овочі з'явилися вже практично всі. І буряк, і морква, і кабачки, і картопля, і капуста, навіть перець. Не відстають і фрукти. Купити можна вже і полуниці, і черешні, навіть абрикос. Все це в основному не на Тернопіллі виросло. Привозять ранні фрукти і овочі здебільшого із Закарпаття та півдня і сходу України. Якщо ще тиждень-два тому траплялись партії із перевищеним вмістом нітратів і їх на прилавок не допускали, то цього тижня фахівцям трапляється лише чиста продукція. Якщо ми ранні партії реєстрували кабачки, капуста, буряк ранній, ми реєстрували перевищення вмісту нітратів 1,5-2 рази. Тепер пішла полуниця, поки що перевищення ми не фіксуємо. Допустимо, візьмемо помідори. Якщо гранично допустимо концентрація для них 200 мг на кілограм, ми зараз реєструємо від 16, 18 до 50, більше не реєструємо. Тобто огірки до 400 мг на кілограм, теж від 70 до 300, як яка партія поступає. Пані Наталя із донькою Сімою на полуницю лише поглядає. Я не ризикую зараз купувати, тому що в нас ще трохи з хімією, напевно. У мене дитина, я не хочу. Пізніше. Але ви не цікавилися, чи з хімією, чи без хімії? А як то можна взнати? То не можна взнати. Спосіб дуже простий. Ось такий документ, кажуть у лабораторії. Якщо продавець його не має, не виключено, що його продукція неякісна. Якщо ви на ринку, ви повинні перш за все питати експертний висновок на продукцію. І там вказано, що є безпечне, там вказано перелік продукції, фамілія продавця і вміст нітратів. Тобто, якщо продавець має експертний висновок, значить продукція прийшла в ЕЦН експертизу і можете спокійно собі купувати і споживати. Кожен ранок нас беруть на аналізи. Якби воно було б небезпечно, його б не дозволили на ринку продавати. Що так ми за свій продукт гарантуємо, що він... А документ можете показати? Будь ласка. Ну, на жаль, сьогоднішнього ще нема, бо зараз мають донести. А так на постійно. Весь перечень продуктів наших, які ми беремо. Наша ветеринарна експертний висновок дає. Що так, за товар можна те, що на ринку придбаний, не переживати. Вміст нітратів все в нормі. Ірина Іванівна із чоловіком купує у пана Романа помідори. Про експертний висновок на вміст нітратів у них не запитує. Звичайно цікавить, нітрати все. Але ми коли купляємо, то ми трошки воду його ставимо. Годинку, півтора, ну як час показує. Все витримаємо, і огірочки, і помідори, все, і бараволю, все буквально. Годинки, ну до двох. І воно дуже добре. Постоїть, почистили, помили, салатик прекрасний. І правильно зробили, кажуть у лабораторії. Попри те, що продукція із перевищеним вмістом нітратів на ринку продаватись просто не може, затверджені державою норми нітратів для ранніх овочів і фруктів більші, як для сезонних. Тому, даючи їх, до прикладу, дітям, цілком можна і в домашніх умовах вміст нітратів іще знизити. Відсотків на 15-20% воно зменшує вміст нітратів. Це якщо вимочування, а найкраще зменшує кількість вміст нітратів – це є відварювання і зливання води. Оце саме до 50-70% зникає вміст нітратів, знижується. А так вимочування. Вимочуєте 1,5-2 години, особливо якщо капуста, то ви зрізаєте корінь, зрізаєте верхні листочки. Якщо огірок, то найбільше накопичується нітратів в тому місці, де рослина кріпиться до плода. Ото місце 3-4 см до огірка відрізаєте. Розумієте? Так само і кабачок. 3-4 відрізали, шкірочку зняли, і ви вже себе обезпечили. Навіть якщо там і було, відсотків 20 там вже його немає.